пташині дверки відхилені. Кучок миси розливає, як іду до неї. Бучок миси розливає, червона калина. Та й троє сина гнівала, Любко чорнобила. Та я її сині нагнівала, я гнів не тримаю. Я з хлопцями пожартую, бо я жарту знаю. Жартувати, обіймати, мати не родила. А робити і працювати, біда ж не побила. А я її роблю і та працюю, і сорочок не чую. А як прийде темна нічка, і дома не ночую. Як прийде темна нічка, темної не візнає. Та де ж буду ночувати, головка бідная. А я не буду ночувати, у тої на горі. Постілечка застелена, горілка в коморі. Стілечка і застелена, щоб і на ній спати. Та й горілка й у коморі, щоб попивати. Ой, попили, пані браття, попили й попили. Та й спорожили телешечком, столом покочили. Ой, попиймо й горілочки, зеленої флешки. Але й пиймо й горілочки, бо горілки є ще. Пиймо й горілочки, пиймо й до путері. Щоб й штири кочували, п'яти дворі у двері. Ай дай, дарі, дайте, дай, дайте. Я ж тебе і визираю і від самого ранку. Та я і тебе і визираю, як пару бовдівки. Чи ні несеш, чи не даєш доброї горілки? Горілка і шандарівка, пиво й варення. Пошти не віддала дівчину за мене. Старий хотів, старий не хотіла. Старий стару макогоном, старий полетіла. Бідна же моя й головочка, де се старає діла. Цілує нічкою за пічкою, як хотіла. Та й книжі, та й до душі, а сметану вип'ю. Та мною поцілую. Та на другу крепка! Співай! Куда й ходив, не находив такої дівчини, щоби мала таку фотку, яку ходивчині. Я й пішов полоненку, білі вівці пасти. Бідна ж моя й молодечко, без фотки пропасти. Та я й буду молодечку, та файно просити. Повна й богів полоненку, потку приносити. Та я й прийшов, та й до молодеця став коло груди. Молодеці під горілку, я вишкірив зуби. Молодеці під горілку, то все попиваю. Та із мого капелюшка, та й сина сміваю. Та й не смійся, молодечко, з мого капелюшка. Та я з тебе не смію,
раз любив сидіти з бабу одну п'ятницю. Заправила є баба у діда брензи бербеницю. Та в неї тут бербеницю й напред захотіла. Коло тої бербениці місяці любили. А їх ручається стичила бренза у бербениці. Та й сказала баба діду, що любов дзеці. Я думала, що я в бані. Ріда, тайдана, тайдана. Черег будує се любити, хоч будує видана. Ріда, та не родичане. Не раз я се навкривався под купи гончане. Куда й ходив, не находив такої дівчини. Щоби мала таку подку, яку кобельщиня. Ходив, не находив такими плечами. Та й зустрів я і дівчиночку з двома синюками. А й синюки лихі були, на мене брехали. Покинячки законяньки на мені пірвали. Ой, казала і дівчиночка, щоби приводити. Зависила і подкупили, щоби сидіти. А я і хлопець молоденький, дивитися мушу. Поки буду шурлегати, поки не замучу. Ой, ріда, і тайдана, тайдана. Черед буду єси любити, хоч буду й видана. Ріда, і ще не.